20 a Miss Ukraina. Я зрозуміла, що один титул обов'язково буде мій. Пішов титул «Міс Європа», я вже така стояла, і кажучи, це Україна. Виходжу, мені вручають другу корону. Це просто був і шок, і щастя. Мар'яна Люханова – віце-міс світу, міс Європи у 2012 році. Олександр Люханов – її чоловік, спортсмен. Настав той день, коли вона повідомила чоловіку про те, що у них народиться дитина. Ми почувствовали, що, можливо, у нас буде чудо. І після перевірки оказалось, що дійсно ми вдома дитина. І це була новість. І тут, коли вже дізналися, що це буде дівчинка, і тоді свекор, батько чоловіка, казав, що я другу корону отримала дійсно не дарма. Я думаю, що кожній дівчині потрібно давати орден за кожного дитина. Не знаю, що її було, що було, я хочу переживати цей момент вместе з нею. Вместе дихали. Не дали нам все себе отрізати поповідно. Це було немного сильно волнуючий момент, тому що різати – це частичку між дочкою і матір'ю. І все робити больно. Ну, коли приймався, то стало отцом. Це як ленту різати, яка відкриває новий мір. Я навіть була готова, якщо дитина народиться нечуюча. Але, на щастя, у нас народилася донька, яка прекрасно чує. Ну що, грати будемо? Ну що? Маленька Юля ще не знає всіх слів жестової мови, проте вчиться у батьків, котрі мають інвалідність по слуху. Всі троє чудово розуміють одне одного. Мама, я хочу на ту площадку пойти. Ні, на ту. Якщо вона щось говорить, не розуміє. Я говорю, подойди мамі, пусть вона навчить тебе. І вона повертається до мене і показує, папа п'є, я їй даю. Постепенно, коли мами немає, вона вже знає, як папа розмовляє. Я її голосом відчуваю, а нам не вистане. Каже мені, що ти хочеш. Вона підходить ближче, говорить голосніше, або інколи показує мені, що вона хоче. І так ми один одного розуміємо. Нужно бути уверенним, і тоді дитина буде уверен з тобою. І ми її просто повірили в нього. І у нас все вийшло почало. Просто щось любить, що нам потрібно берити. І тим, що ти маєш, це потрібно цінити. Радоваться.